Поставили на 18-те із 23. Таку позицію рейтингу ефективності губернаторів віддали журналісти Черкаському Керманичу. Список склала ділова столиця. Оцінювали голів ОДА за 20 критеріями. Зокрема, це обласні борги, капітальні інвестиції та динаміка в різних сферах. Черкащина не набрала й середньої відмітки у 13 показниках. Вона пасе задніх у сфері послуг і динаміці експорту, натомість область серед кращих у капітальних інвестиціях.